Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю, це програма «Без проблем» з Богданом Дубовським. На даний час місто занурилось в хаос. Безлад та безвідповідальність, економічний колапс – це ті основні риси, які на даний час домінують в місті. Сьогодні ми будемо оцінювати цю ситуацію, шукати виходи з нашим гостем, юристом Вадимом Бурлаковим. Вітаю, пане Вадим. Вітаю вас, Богдан. Пане Вадиме, ви бачите, як і всі мешканці міста, що сьогодні в місті відбуваються досить дивні речі. Я на вашу думку, хто за це все, що наразі відбувається, понесе відповідальність? Ну, дивитись, по-перше, речі зовсім не дивні, оскільки колись ми з вами подимали тему саме себе призначення пана Федоренка. Один раз переступивши межу, межа просто зникає. І безвідповідальність саме правоохоронних органів ще того часу веде до того, що в місті коїться зараз. Хто понесе відповідальність юридичну? Я вам скажу, за законом персональну відповідальність за все, що коїться в місті, несе голова міста. Персональна, як фізична особа. Як кримінальну, політичну ми зараз взагалі не розглядаємо. Відносно закидів в сторону депутатів, вони не несуть персональної відповідальності не за голосування, не за неголосування, не навіть за неявки на сесії. Кримінально. Хто підписує рішення, яке вони наголосували, по суті? В законі прописана персональна відповідальність голови міста. Навіть секретар міста тут буде нести косвіну відповідальність. Його теж можна притягнути до відповідальності, але зараз перша особа в місті – це голова міста, і він несе персональну відповідальність. Не як голова, а як фізична особа. Тобто сажати будуть його. Хто зацікавлений в тому, щоб в місті відбувався такий безлад? Я назову зараз, на мою думку, прізвище. Я не думаю, що в нього є прям персональна, прямо зацікавленість в тому, щоб в місті був безлад. Але в цієї, як казали, шукай кому вигідно, да? В цієї ситуації саме вигідна позиція у пана Федоренка. А чому вона вигідна? Ну, по-перше, він не перша особа, і його відповідальність вже вторична. По-друге, після все йде до того, що пан Цепко сам зніме себе. Не його знімуть. Або набере силу вирок суду, або ситуація зайде вже в настільки впатову, що або вже кримінальних справ буде стільки, вони ж будуть тільки рости. Медики – це ж тільки початок. Кримінальні справи будуть рости. І йому вигідно, щоб рано чи пізно прийшла ситуація до того, що пан Цепко сам зніме себе. А чи дойде ситуація в місті, що депутати міської ради в черговий раз знімуть міського голову? Ну, дивитесь, перший раз пана Цепка знімали депутати, пан Федоренко і, скоріше за все, за підтримкою кулуарною народного депутата на той час. Пана Рудика. Другий раз його знімали вже при протистоянні відносно боргів Сміленергоінвеста. Я вважаю, що там був вже на той час губернатор, очільник ОДА, і судом його знімали. Зараз в нього противник ще більш міцний. Це він сам. Коли вішали борги Сміленергоінвеста на місто Сміли, один мій добрий знайомий, якого я поважаю, написав в соціальній сеті, що пан Цепко бився як лев. І ну, він... Так, була тоді ситуація, коли Олексій Олександрович не хотів підписувати нічого і ставити на голосування. Там сесія була така, яка тривала там досить... Він бився як лев. І зараз пан Цепко б'ється з цим самим левом. Він зараз воює сам з собою. Це бій з тінню. Чому, на вашу думку, він воює сам з собою? Ну, в нього, ну, дивитись, ще раз, зараз ситуація прийде до того, що або він полишить цю посаду за вироком суду,
Або якщо в пана Федоренка, пан Федоренко втратить терпець, він просто тихесенько дасть голоси зі своєї меншості, яких буде досить для того, щоб зняти пана Цепка і розблокувати сесію. Ну, але ж він зараз підіграє міському голову, я маю на увазі Віктора Антоновича. А його все влаштовує. Або пан Цепко зніме себе, або буде вирок, або такі ситуації зайде до того, що його треба буде знімати вже двома третями. Його все влаштовує зараз. Ну, от вершина конфлікту наразі – це те, що немає діалогу між міським головою і депутатами. Чому його немає, цього діалогу? Я вважаю, що пан Цепко зараз знаходиться в якомусь летаргічному сні. Він просто не розуміє, що буде далі. І він зараз, замість того, щоб пойти на діалог, я вважаю, який був би вихід з його сторони. Він би міг забрати потенційних кандидатів, якщо кандидат не один, а в більшості, і з ними заключити якийсь меморандум, що якщо він так боїться за свою посаду, чи давайте скажемо інакше, якщо він так боїться, що йому не дадуть сприяти розвитку міста, от, то він міг би заключити з ними меморандум і сказати, давайте так, ми зараз перебираємо секретаря, розблоковуємо діяльність, вирішуємо текучі питання, але ви даєте мені мінімум місяць, щоб я довів вам, що я хочу працювати на благо міста і не піднімаєте питання зняття голови міста. У нього ж є які радники якісь, і що вони йому не можуть якісь тверезі речі порадити? Я не психіатр. Пане Вадиме, от на вашу думку, що буде, якщо депутати все ж таки знімуть міського голову? Виконуючим обов'язки міського голови стане той, хто зараз вважає себе секретарем, це пан Федоренко. Ну, але ж депутати на своїй сесії, яку вони проводили в кількості 20 осіб, вже його зняли. Коли це було? Ну, це було досить недавно. Це було. Хто зараз секретар? Ну, наразі Віктор Антонович. Ви відповіли на своє питання. Ну, тобто він не буде полишати свою посаду? Ні. Знаєте, а коли це протистояння може зайти? Зараз я вам поясню, чому він, скоріше за все, залишиться секретарем. Тому що тут не працює проста математика. Питання зняття і обрання нового секретаря буде вирішувати не 20 депутатів, а всього 2. Оскільки більшість – це 19 депутатів, 20 мінус 20 – вже 18. 17, 16, 15 – це не має значення. 18 – це не 19. І тому доля міста буде в руках не 20 депутатів, а 2. І пан Федоренко це добре розуміє. А яким чином 2 депутата вирішать судьбу міста інакше – оце вже інше питання. Посади, він же там розповідав, когось там трактором переїхати, чи як там. Тобто, тут питання, я думаю, що бачиться це так. Зараз ситуація доводиться до того, що пан Цепко прощається з посадою втретє. Що буде далі, якщо Віктор Антонович залишиться на посаді? Криза буде тільки заглиблюватись. Тому що 2 депутата відірвані від більшості – це не більшість для пана Федоренка. І більшість буде складатися тільки ситуаційно, дуже дорого, оплачувати її будемо ми з вами. Тобто кожне питання буде питання торгів, щоб його там якось задовільнити. До того ж, зараз йде слухи про якісь там відключення там, води чи чого там. Це вже репресивні мери, їх ніхто не забуде. От. І криза буде лише погіршуватись. Які б ви взагалі дали поради от міському голові, щоб ситуація в місті стабілізувалась і ми плавно всі містяни дійшли до місцевих виборів? Ну, як я вам казав, пан Цепко – це боєць і він може себе розбудити сам. І я вважаю, що якщо він зробить якісь кроки на зустріч депутатам, дивіться, всі зараз історії про те, що подано, не подано, не таким чином подано, це неістотні моменти. Депутати мають право визначитись, хто секретар ради. Я вам поясню, в чому різниця в знятті голови і знятті секретаря. Вона лежить навіть не в законі, а в логіці. Дивитись, голову міста обирає місто, люди. Які проживають в цьому місті. Тому для того, щоб зняти його, депутатам потрібна якась підстава для цього. І дві це, речі визначено в законі про місцеве самоврядування. Так, так. А секретаря обирають
Самі депутати? Самі депутати обрали секретаря, самі депутати зняли секретаря. Але ж за поданням міського голови. Там є, ну, суть зараз не в тому, як це робити. Суть в тому, що це треба робити, щоб розробити цей Гордеєв узіл. А як це робити, це вже питання, ви ж розумієте, пан голова, це не просто фізична особа, це весь секретаріат, всі зами, яких ми з вами оплачуємо. Це, наскільки я пам'ятаю, 5 юристів. Це в юридичному відділку є фахівець з Києва, який отримує достойну заробітну плату, ну, судячи з публікацій в соцсетях. Ці всі люди, це є рішення пана голови. І пан голова має достатньо інструментів, щоб задати питання, якщо юридичний відділ міста Сміли та відповідна комісія не може, чи по якимось підставам, там, можливо, особисто, не хоче, вирішувати це питання, пан голова міста може поїхати в область. І сказати, от в мене такі обставини, до речі, з мене ви вже запитуєте, він піде по кримінальним справам, по всім. Будь ласка, дайте мені пораду, як вирішити, розробити цей Гордеєв узіл, оскільки є такі чи інші процедурні моменти. А не розповідати, що це звернення мені подали не як депутатський запит, а як звернення громадян. Да, тобто, і в мене є час почитати його 30 днів. 30 днів читати одне звернення – це забагато. Ну, якщо його читати 30 днів, то працівники медичної галузі другий місяць будуть без зарплати сидіти. Так, дивіться, закон про звернення громадян дає час, там 30 днів плюс ще там 15, я не пам'ятаю, якщо потребує додаткового вивчення. Це максимальний термін. Але ж ми можемо, якщо є можливість, розглянути і за два дні. Та не можемо, а зобов'язане. А якщо це звернення, ще питання, якщо це звернення, подано до відділку, який розглядає звернення громадян, а не депутатські запити, чи що там було, проєкт рішення, чи про що йде справа. Ну, то воно, рішення вони подавали. Так воно, цей відділок повинен його був просто передати до відповідного відділку і все. І розглядати його не по закону про звернення громадян. А якщо вони бачать, що воно підписано депутатом як депутатом, і в шапці написано депутат, то передати до відповідного відділку. А якщо навіть цього не зроблено, його не обов'язково читати цілих 30 днів. Підстави для звільнення голови міста. Дуже повільно читає. Цікава підстава. Ну, я так розумію, що, на вашу думку, основними моментами для того, щоб це все розблокувати, повинна бути співпраця. І міський голова повинен дослухатись до тієї більшості, яка наразі сформована. Так. Ну, є більшість. Є більшість. Депутати, яким би чином, який би регламент, там, що не перешкоджав, депутати виявили своє волевиявлення. Воно де-факто повинно, тобто депутат не знає, голова міста не знає, що депутати цього хочуть. Ну, знає. Він сам це каже, знає, він розуміє, що вони хочуть. Вони кожну сесію подавали звернення своїми вимогами, ґрунтуючись на регламенті міської ради. Навіть якщо там не вистачає якоїсь пояснювальної записки чи якогось супровідного листа, вони повинні, це голова міста, ну, секретар ради, в цьому випадку секретар ради терміново, ну, в нього конфлікт інтересів, тут можна зрозуміти, що він може відійти в сторону і сказати, ну, в мене конфлікт інтересів, мене ж звільняти будуть, будь ласка, пан голова, чи зам, чи хто там, чи голова комісії, там, будь ласка. Терміново для того, щоб ми сьогодні вирішили це питання, як змінити регламент і поставити це питання на голосування, відберіть недостаючу пояснювальну записку, чи що вони там хочуть отримати. І це було б логічно. Ситуація була б вже розблокована. Для цього не треба Але бути юристом. Але нічого не робить для цього. Чи свідомо це робиться, чи не свідомо, на вашу думку? Я вам вже казав, я не психіатр. Я не знаю. Я вважаю, що ситуація склалась так, що от голова міста сам копає собі яму. Причому виходу вже не буде. Все, вже точка невозврату, вона вже ось-ось-ось, якщо не вчора. І чим це, на вашу думку, скінчиться, якщо все ж таки не буде знайдено порозуміння? Поглибленням кризи. Поглибленням кризи. Невиплата зарплати медиків – це лише квіточки. Дякую, пане Вадиме, за відверту розмову, за ті оцінки, які ви дали, за ті поради, які дали. І маємо надію, що міський голова дослухається до ваших порад, і у нас в Смілі буде все добре з цього приводу. До наших порад. Дякую вам велике. Отже, щоб в нашому місті все було без проблем, міський голова повинен дослухатись до більшості депутатів і разом з ними працювати на громаду нашого міста. Без проблем. З Богданом Дубовським.